родився і родися, хліб на полі, мир в душі. Хай минає блискавиця і непрошені дощі вашу хату і родину, ваших внуків і дітей. Хай вам стелить Бог стежину, по якій спасіння йде. Живіть на світі довго-довго і щасливо кожен день. Живіть із вірою у Бога, щоб мати віру до людей. Зимову днину, добрий час, з Різдвом Христовим вітаємо вас. З вечерею святою, з веселою колядою, з Новим роком, пампушками та Йорданом щедрівками. Хай на всенький світ лунає. Христос рожає! Чиняє ангел двері позолоченим крилом. Благо вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. В хаті всюду чисто і біло, образки під рушничком. Злагоді душа і тіло, і з Христовим, на Різдвом. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом лише.